Достатньо у соцмережі викласти світлинку із зображенням цієї будівлі, і всі одразу зрозуміють, що ви були у Миколаєві. Музей суднобудування та флоту, візитівка міста, пам'ятка історії та архітектури кінця 18-го, початку 19-го століття. Першу споруду на цьому місці звели у 1794 році. Зі своєю сім'єю там проживав віце-адмірал Микола Мордвинов. Купол на головній будівлі з'явився за наказом віце-адмірала Олексія Грейга. Там розміщувалась домашня обсерваторія. Командувачі Чорноморського флоту працювали, проживали, проводили офіційні зустрічі, звані обіди в цій будівлі. А ще працівники музею переконані, що саме тут відбувалися бали. Після 1917 року в приміщенні був гуртожиток для вчителів, згодом дитячий будинок, ремісниче училище, школа-інтернат. 30 липня 1978 року відбулося урочисте відкриття музею суднобудування і флоту. І донині такий музей в Україні єдиний. Переходячи із зали до зали, можна ніби здійснити мандрівку у часі. Представлені фрагменти човнів, моделі суден, від перших кораблів, побудованих на миколаївських верфях, до сучасних. Рідкісні карти, газети, навігаційні прилади. Окрасою музею є діорама «Будівництво кораблів на Миколаївському адміралтействі в першій чверті 19 століття». Її автор Віктор Семерньов. Поповнюють колекцію і місцеві мешканці. Серед принесених експонатів чимало унікальних документів та фотокарток. Тут можна дізнатися про діяльність миколаївських суднобудівних підприємств. Є моделі легендарної яхти «Ікар». У залах музею діють тимчасові виставки. Загалом в експозиції представлено більше 3 тисяч експонатів. У фондах зберігається близько 16 тисяч. Їх кількість постійно поповнюється завдяки співпраці співробітників музею із сучасними підприємствами, які так чи інакше пов'язані з кораблебудуванням.